Перший відкритий турнір Хмельницького з греплінгу версії ADCC зібрав більше 200 учасників віком від 7 років. Особливість змагань полягала в тому, що вони об'єднали новачків і професіоналів. Греблінг ADCC – це досить такий, от, в Європі досить такий сильний розділ від греблінгу, досить такий потужний. В ньому є, лінія еліт, це спортсмени, які мають певний рівень, набагато вищий рівень. Там борються спортсмени, є рівень вищий між собою, рівнем нижчий між собою так само. Тобто немає, де борються новенькі і старшими. І там ще є рівень професіонали, досить такий потужний. За перемогу на татамі боролися спортсмени з нашої, а також з Волинської, Тернопільської та Чернівецької областей. Вдало закінчилася перша сутичка для чернівецького учасника Андрія Козака. Хлопець розповів, було нелегко, проте перемога не стала несподіванкою. Я займаюся 1,5 роки. У мене місце перше, третє, перше. Готується до сутички срібний призер чемпіонату світу зі змішаних бойових мистецтв хмельничанин Денис Куропаткін. Греплінгом спортсмен займається 5 років, його особистий рекорд – перемога за 7 секунд. Чи вдасться повторити такий час цього разу, не впевнений, проте розраховує на медаль. Суперників я вже всіх знаю, вони не дуже сильні, розраховую зайняти якесь призове місце, хочу виграти ричагом. Переможців першого відкритого турніру Хмельницького з греплінгу версії ADCC визначали в кожній з 15 вагових категорій серед новачків і досвідчених спортсменів. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.